За останню добу через негоду на Харківщині виникли чисельні затори на дорогах. Рятувальники за добу 5 разів виїжджали на допомогу водіям, які застрягли у дорозі. Окрім того, в області 2 рази довелося витягувати машину медиків швидкої допомоги та шкільний автобус. Тим часом у місті рятувальники дістали з замету вантажівку, яка везла кисень для ковід-пацієнтів. Подробиці далі в сюжеті. Сьогодні у місті комунальникам довелося знімати від 15 до 20 сантиметрів снігу та висипати на дороги близько 2 тонн солі та піщано-сольової суміші. Втім, тим, кому необхідно виїжджати з подвір'я, доводиться самостійно розчищати собі шлях. Дорожники насамперед прибирають сніг на магістралях, потім чистять внутрішньоквартальні другорядні дороги та дороги у приватному секторі. Увага також приділяється підходам до медичних закладів, транспортних об'єктів та тротуарам. Звісно, одразу все охопити неможливо, мовляв, не вистачає техніки. До речі, на сайті «Прозоро» зазначений тендер майже на 73 мільйони гривень щодо надання послуг лізингу підприємству на закупівлю спеціальної техніки строком до 2027 року. Як це позначиться на харків'янах, побачимо після 2027 року. А поки що частину приватного сектору і внутрішньоквартальні дороги розчищають жильці і намагаються зрозуміти, як зробити, щоб до них доїхали снігоприбиральні машини. Подскажите, коли насипає так багато снігу, бачимо трактор по Рязанській. Він чистить цю дорогу. Но більше дорог він не чистить. От ми живемо на Мінській, і якщо він спуститься по Бородіна і протащить сніг ковшом до Рязанської, буде ж не сложно? Или если это частные дома, то дорогу чистить город уже не должен. Мы можем как-то попросить город это делать на улице. Видела неоднократно. На Алексеевке тупо звездовал с поднятым ковшом. Во дворе, по дороге, где снега по грудь. Внутри квартальные дороги, так сказать. Тоже надо останавливать и деньги совать, чтобы почистила. Журналісти Р1 вирішили проїхатися вулицями Харкова, щоб побачити на власні очі результати роботи комунальників. Головні – вулиці в цілому розчищені. Втім, завдають складнощі водіям перехрестя, узбіччя і приватний сектор. А пішохідні тротуарі інколи схожі на ковзанку, як на Холодній горі поблизу терміналу. Як діставатися було? Сьогодні погано, а взагалі хороші дороги. А сьогодні ще не встигли почистити. Щоб почистили все. Бо погано, коляска не їде. Звідки ви? З Холодногірська. Ну, як бачите, це перший сніг, нічого не зробиш. Діло в тому, що за сутки випав такий об'єм снігу, нічого не зробиш з цим. Жителі області оцінюють стан доріг та можливість пересуватися ними як помірний. Дуже погано. Ви звідки? Сьогодні тільки приїхали? Ні, я з роботи, дуже там не чищені дороги були, а так. А де це саме? Д-15 больниця, там дуже. Да, додому. Не знаю, що там, не можу сказати, не знаю, що там. Додому їдемо. Затримав? Ні, нема. Транспорт їде, все. Все, слава Богу. Скажіть, як вам діставатися до транспорту сьогодні? Ну так, більш-менш. Ви збираєтеся в тому області? Так, в район. Там, знаєте, як ситуація, не поліше? Ну, було більш-менш почищене. Тобто не скажу, що прям цілина. Ну, намет начался вчера ночью, я ехал 3 ночи, все машины работали. Я думаю, никто не был готов к тому, что будет такая заверюха. Вот и все, то есть люди же там не сидят и не ждут, когда начнется метель. Вот, началась метель, все начали работать. Везде разная была погода. Вот, поэтому, то есть у меня в пересечном там заметало так, что ты просто стоишь, ну, тебя вот так всего кружит. Приїжджаю сюди, здесь проще. За добу у Харкові та області випало від 10 до 23,5 сантиметрів снігу, розповіли у Харківському гідрометцентрі. Найбільше засипало Зміївський район. Там кількість опадів перевищила 23,5 сантиметри. У Харкові наразі висота сніжного покрову 10 сантиметрів. Негоду у Харківську область приніс атмосферний фронт. Вчора к нам приблизился вот уже во второй половине дня южный циклон. Он вышел с юга Украины, проходил через центральные области. На данный момент он уже практически покинул нашу территорию. Он
заполнился, скажем так. При прохождении этого циклона у нас наблюдались осадки в виде снега, умеренные осадки, местами значительные. 30 січня погоду визначатиме область підвищеного тиску. Опадів практично не очікується, кажуть синоптики. Сьогодні вночі очікується температура від мінус 8 до мінус 13 градусів. Завтра в день буде від 4 до 9 морозу. На дорогах збережеться ожеледиця. Еліна Бардакова, Ірина Дергусова, Євгеній Карпенко. Вечірні новини.